Добрий день, шановне панство. Таке світло, що я нічого не бачу. Ну, суть така, я покажу, які дебіли в самому справжньому сенсі народні депутати, міністри в Україні. Я маю в виду в професійному сенсі дебіли. То, що вони крадуть там, що вони курви кінчені, то це одне. Тут вони хитрі і розумні. А як до справи, до роботи, до ефективності, то вони повні дебіли. Назву вам прізвища дебілів. Це отакий Арахамія, який підписав, подав закон про там збереження степів, там біорозноманіття. Овчинникова така тупа вівця, не знаю з якого походження. От. Це тупа із тупіших, а корчить себе якусь там інтелектуалку. Це вона теж закон такий подала, на який всі хрен ложили. От. Ну, стрілець, це взагалі нову комен, це дебіл. Я, хто його поставив? Ну, розуміли, хто його поставив. Болховець, вся ця шобла-бобла. От. Директор тут місцевий, ізмаїльський. Це в професійному сенсі взагалі дебіл. Він до лісового господарства не має ніякого відношення. Він читати нормально не вміє. Зате керує, що це дідіда. Ну, от, по суті. Прийняла закон про збереження степу, в тому числі збереження степу, про заборону розорювання степу і посадки лісу. О, дивіться, закон прийняли, але місцевий директор Болховець, це все шобло, хрен ложили на цей закон. Цей степ без всякого закону ніколи не розорювався під лісові культури. А це шобло взяло, з одної руки прийняло закон, який його захищає степ, і з другої сторони степ убило. Ну, я вам скажу, дебілізму цих дебілів, Арахамії, Овчинниковій, Зеленському. Ну, мені жаль Україну, українці, вами керують дебіли, от, дебіли. Дивіться, Верховна Рада дебілів. Ну, в якому сенсі? Ну, вони вори просто, вори. Але в організаційному, практичному сенсі вони повні дебіли, бездарі, тупі, понімаєте? Тупі горшки прийшли керувати Україною, тупі і воровиті. Прийняли закон, на вам закон. От вам закон. Зберегли степ, убили тут, от в цьому місці вбили десь 15 гектарів степу. От такі закони, така Україна. І що ви хочете? На ці закони ніхто не дивиться. Їх приймають, обосновують ці закони, заключення по них роблять якісь там тимочки, примочики, коніщуки, які в лісі ніколи не були. Знаєте, немає освіти. Людина взагалі баран. І цей баран сидить там рядом з Болховцем, приймає одні закони і хрен на них ложили. Ну, мені жаль, чесно, Україну. А лісове господарство – це взагалі посмішище, посмішище. Фу, мене смердить від цього лісового господарства, від цієї України.